з України. Новини на Відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. Ще один день мужньої боротьби за Україну. Ще один день нашої незламності. Дякуємо нашим воїнам за наш захист. Ми вистоїмо і житимемо під мирним українським небом. А поки про головні події на цю годину. Вижили і житимуть. Як рятують маломобільних людей з гарячих точок і як їх зустрічає Дніпро. Сіяли у сльозах, жнивуватимуть у радості. Аграрії Дніпропетровщини завершили посівну кампанію. За місяць готуються стати до збору врожаю. Замість Мелітопольської з місцевих садів. На ринках Дніпра з'явилась перша черешня. І про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині ситуація контрольована. Окупаційних військ та техніки ворога на території немає. Критична інфраструктура працює. Кордони під захистом ЗСУ, кажуть у штабі оборони області. Проте прикордонні громади регіону, що межують із зоною активних бойових дій, постійно під ворожими обстрілами. Окупанти гатять з далекобійної артилерії забороненими снарядами. З початку війни піротехніки Дніпропетровщини знешкодили понад 3000 сучасних боєприпасів. Найбільше у Криворізькому та Синельниківському районах. У ДСНС кажуть, вибухотехніки та сапери обстежили майже 100 гектарів на території області. Але щодня орки закидають нас новими небезпечними подарунками. Тому рятувальники закликають людей бути уважними і, побачивши підозрілий предмет, в жодному разі не чіпати його, а повідомити у відповідні служби. На жаль, є летальні випадки постраждалого населення. Це насамперед при необережному поводженню з вибухонебезпечними предметами. Станом на сьогодні у нас вже 7 людей загинуло, з них 1 хлопчик і 2 особи постраждало, які зазнали мінно-вибухових травм. Найчастіше це реактивна система залпового вогню «Ураган», «Торнадо-С». Це касетні елементи. Понад 1700 пасажирів евакуаційних потягів вже отримали більш як 3,5 мільйона гривень виплат на залізничному вокзалі Дніпра. Йдеться про разові виплати переселенцям – 2000 гривень на дорослого та 3000 гривень на дитину або людину з інвалідністю. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Для видачі коштів на вокзалі облаштували спеціальне приміщення – гроші від благодійників, які надходять на рахунок Мінсоцполітики. Після оформлення статусу тимчасово переміщеної особи люди можуть розраховувати ще й на державні виплати, зазначили в Департаменті соцзахисту населення. Дані про пасажирів, які потребують допомоги, провідники збирають під час руху, а потім списки передають фахівцям Укрпошти, які працюють у пункті на вокзалі. За день 3 поштовики приймають в середньому понад 100 переселенців. Маломобільним видають гроші просто в потязі. Нині через Дніпро щодня курсує 1 евакопотяг з Покровська до Львова. Вони залишились сам на сам з війною. Ворожі обстріли зустрічали в порожніх домівках, без комунікацій та вікон, а щоночі молилися. Самотужки вони б ніяк не вибралися. Їхні рятівники – волонтери. Сотні людей з інвалідністю з найгарячіших точок України знайшли тимчасовий спокій у Дніпрі. Їх з-під куль та ракет витягували з палаючих Северодонецька, Лисичанська, Слов'янська, Харкова та інших населених пунктів, які обстрілюють російські окупанти. Люди вижили і хочуть жити у незалежній та квітучій Україні. Історії людей з інвалідністю, які вже готувались до загибелі, а тепер готуються до перемоги далі. 90 днів її рятували книги про кохання. Щовечора під каганцем і під обстрілами Ніна Семенівна читала у ванні історії з хеппі-ендом. Іншого не могла робити. Велику війну, що прийшла до Сєвєродонецька, жінка зустріла сам на сам. Тікати подалі від неї не могла фізично, не ходить. Вирішила просити допомоги, коли підхопила запалення легень. В нашому домі вже не було ні світу, ні газу, ні води. А то, знаєте ж, погода була яка морозна. Я очень боялась отморозить ноги и сидела с фонариком ночью и умоляла, чтобы он не погас. Я с ним просто разговаривала, накрывалась головой и боялась очень заснуть. Вже третій тиждень Ніна Семенівна у Дніпрі. Її коліжанки – 2 жіночки, яких теж врятували з гарячих міст. Всі вони вже встигли потоваришувати і навіть разом побували на манікюрі та в перукарні. Хочеться до сих пор, хоч і на пенсії вже, хоч тепер от ногу поламала в 2 місцях, буквально гіпс зняли, Через 2 дня правую сторону парализовала. А жить-то хочется, жизнь продолжается. Здесь все как дома. Пані Вікторія у 65 каже, хоче залишатись жінкою, адже життя продовжується. За тиждень у Дніпрі встигла знайти подруг. Ми жінки, і ми хочемо тепла, ми хочемо миру. Найчастіше до Дніпра маломобільних людей привозить евакуаційний потяг Покровськ-Львів. Серед пасажирів – українці на візочках або зовсім лежачі. Доправити до безпечних місць цих людей, кажуть волонтери, непросто. Доводиться рятувати і під обстрілами. Та попри ризики вдається зберегти десятки життів. До нас приїздить Укрзалізницею іноді 20-30 маломобільних людей на день. До Дніпра, яким нікуди взагалі їхати, буває, що в них нема родичів, їм нікуди діватись, то ми намагаємося їм допомогти. У Дніпрі бабусі транзитом. Їх тут доглядають, а потім стараються знайти для них тривалішу домівку подалі. Олександр готувався порати у Дніпрі свою маму. 50 днів вони разом прожили під Харковом, у сірій зоні, без можливості виїхати. Потім 2 тижні ночували в метро. Таке снування знесилило й без того слабку жінку. Мати Олександра померла на півдорозі до Дніпра. Чоловік вирішив доглядати за іншими. Ми утром встали. И до последнего, пока все люди не полегали, можем лечь и в 2 часа ночи, можем и в 3 часа ночи лечь. И опять же утром подъем. Ну кто, если не мы, если так по сути разобраться. Молодежь есть молодежь, ну как-то вот так. Делаем свою работу. Центр для людей з інвалідністю та похилого віку створили з початку Великої війни. Допомогти стараються усім, хто звертається. У нас зараз пройшло 846 чоловік, всіх відправили. Ну, хтось залишився в місті, мінімальна частина, остальні в основному їхали за границю, на Західну Україну, на постійне місце жительства. Днями у центрі провели тренінг, як правильно допомагати маломобільним людям. Навчання практичне, зокрема, як витягти людину на візку з потяга. Предположим, це коридор, або проход поїзда. Да? Вот. Для цього потрібно тоді 2 чоловіка. 1 чоловік становиться спереді, 2-й бере за спинку. Ну, у мене буде тяжело, тому що у мене коротка спинка. Ви піднімаєте, а ви так. Белоснежная постель, внимание. Спрашивают, что вам надо, что вас интересует, врач приходил. Аллу Іллівну евакуювали з-під Слов'янська. У неї схожа історія з іншими героїнями сюжету. Вдома їй не вистачало людяності. У Дніпрі знайшла. Тепер чекає перемоги України. Я би повзла пішком, якщо залишиться живою. Все. Я б домой приїхала, в першу чергу взяла бутилку шампанського і випила б за победу. І за наших ребят, які відстояли мир. Лада Донець, Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Шелтер при автошколі Дніпра продовжує прихищати переселенців. Нині там 80 людей. 4-й місяць власник закладу утримує людей власним коштом. Аби прихисток продовжував функціонувати, довелося відновити роботу автошколи. Подробиці у наступному сюжеті. Ірина приїхала до Дніпра з Краматорська на початку квітня. Розповідає, її дім ворожа ракета знищила 6 березня. Через кілька днів рашисти освободили і будинок її батьків. Нині будівлі в Краматорську більше походять на руїни, ніж на оселі, у яких ще донедавна жили люди. Падало, летіло, розліталось, двері, як консервна банка, відкривались. Вікна вилітали, нічого не залишилось, всі вікна вилетіли, залишилась тільки коробка. І вся меблі, які там були, всі попадали, люди вибирались з-під завалів, були люди, які не вибрались там і залишились. Там загинули, так? Це не перша війна в житті Ірини. У 2014 році до їхнього міста теж прилітало. Тоді було дуже важко, а зараз якось, як сказати, мабуть, змогли кинути, бо не знаю, що буде подалі, тому що другий раз це переживати дуже важко. І страх, який не контролюєш ти, цей страх. І від нього кудись подіться, тут хоч тихо, тут город живе, а у нас там вже немає нічого. Із собою Ірина змогла взяти найнеобхідніші речі та котика. Разом з нею поїхала і її старенька матуся. У Дніпрі вони оселилися в шелтері при автошколі. Тут з початку війни транзитом прийняли майже 1000 людей. Переважна більшість вже виїхала на захід України чи за кордон. Ми можемо максимум поселити 90 чоловік. На сьогоднішній день переживають порядка 80 людей. И из-за этого мы сократили места, чтобы мы, возможно, мы смогли начать работать, поддерживать государство, платя налоги и помогать переселенцам с того, что мы зарабатываем. Половину від заробітку власник автошколи спрямовує на підтримку переселенців. Це і їжа, і гігієна, і оплата комунальних послуг. Нині шелтер потребує допомоги. Якщо у вас є можливість зробити свій внесок, звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Влад Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». Усіх злочинців знайдуть і покарають. Президент України Володимир Зеленський проанонсував вихід книги катів, яку планують запустити вже наступного тижня. Ми маємо знати кожного злодія і про всі їхні злочини. Про це глава держави повідомив у своєму відеозверненні. У книзі зберуть тільки конкретні факти про конкретних людей, які винні в жорстоких злочинах проти українців. Всі вони нестимуть відповідальність за скоєне. Така книга катів є однією з основ не тільки відповідальності безпосередніх виконавців воєнних злочинів, солдатів окупаційної армії, але й їхніх командирів, тих, хто віддав накази, тих, хто зробив можливим усе, що вони наробили в Україні, в Бучі, в Маріуполі, в усіх наших містах, в усіх громадах, до яких дотягнулося. Усі будуть відповідати. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали ці окупанти. Злочини проти природи. Від росіян страждають не лише люди та інфраструктура, а й довкілля. Дніпропетровщина серед найбільш постраждалих областей від екозлочинів рашистів. З початку війни у регіоні зафіксовано 23 факти екоциду. Окупанти напаскудили у Дніпрі, Кривому Розі, Новомосковському, Синельниківському, Павлоградському та Криворізькому районах. Усе через ракетні обстріли. Ворог гатив по нафтобазам, транспортним підстанціям, підприємствам, аеропорту. Бомбардування цих об'єктів спричиняло великі пожежі, які мали шкідливі наслідки для довкілля. Повітря, річки, ґрунт забруднювалися небезпечними хімічними речовинами. Одна з російських ракет потрапила в річку Самара. Загалом з 24 лютого орки вчинили проти довкілля України 257 злочинів. Найбільше у Київській області, Донецькій, Дніпропетровській та Луганській. Зібрали понад 52 мільйони доларів за місяць. Це перші результати роботи платформи «Юнайтед-24». За 4 тижні зібрали 1,5 мільярда гривень нашим захисникам на медичне обладнання та відбудову країни. Завдяки цим коштам вже придбали понад 35 тисяч шоломів та понад 30 тисяч бронежилетів, 7 спецавтівок для військових та 35 апаратів ШВЛ для медиків, які працюють у гарячих точках. Процес пожертвування зробили дуже простим. Допомогти пришвидшити перемогу України може кожен в один клік. А також можна задонатити через застосунок «Дія». Для цього його треба оновити, на головному екрані обрати опцію «Допомога армії», ввести суму внеску та сплатити карткою. Кожна гривня має силу. А в грузинському Тель-Аві люди пробігли крос і зібрали понад 500 000 гривень для України. Участь у благодійному забігу взяли понад 2000 грузинів. Кожен учасник зробив внесок – 30 ларі. На наші – приблизно 300 гривень. Чимало бігунів було у футболках у кольорах українського прапора. А дехто, щоб висловити підтримку Україні, біг навіть з дитячим візком. Зібрані гроші направлять на допомогу українцям, постраждалим від російської навали. Зазначимо, цей пробіг у Грузії традиційний. Його проводять щороку, починаючи з 2014-го, відколи в Україні почалась війна. Калабаня, Калапітра. Гайда вивчати львівські діалектизми і допомагати ЗСУ. Харківська команда розробників створила мобільний додаток Be with UA, де можна перевірити свої знання львівської говірки і, граючись, назбирати кошти на українську армію. В основі застосунку – квіз, тобто інтелектуальна вікторина. Гвара, тобто говірка, Львова представлена словами та виразами різних мов світу – української, польської, німецької, івриту, угорської. Вони десятиліттями Селями формувалися на території західної столиці України і до сьогодні використовуються львів'янами. Під час гри транслюється реклама. Всі доходи розробники відправляють на українську армію. До прикладу, 1000 переглядів рекламного банера у застосунку – це $14. Щоб дізнатися, що таке капцак, вантух, пампулі та гаці, і водночас граючись допомогти ЗСУ, завантажити застосунок Be with UA у Google Play або ж App Store. Вони тримають продовольчий фронт. Посівна на Дніпропетровщині завершилась. Нині фермери готуються до жнив. Аграрії вперше працювали в умовах війни, але виходили в поля і вдень, і вночі. У регіоні не гуляє жоден клаптик землі. Загалом посіяли майже 1 200 000 гектарів пшениці, кукурудзи, ячменю, вівса, гречки, проса, гороху і соняшника. Ще на понад 750 000 гектарах дозрівають озимі культури, кажуть в обласній асоціації фермерів та приватних землевласників. Зараз сільхозпідприємства займаються підкормкою посівів добривами, борються з бур'янами та шкідниками. Техніка відремонтована і готова до жнив. Збір врожаю планують розпочати приблизно за місяць. В цьому році будуть трошки жнива затягнуться, тому що була така холодна весна, і навіть ті пізні культури, вони, якби вегетація затягнулася. Якщо ми там ріпак починали убирати по нашій області, от по нашій зоні, десь в кінці червня місяця, то це десь на тиждень затягнеться. Десь, я думаю, числа з 10 липня вже з 12-го, може, там ріпак почнемо обирати, а трошки пізніше, там з 15-го, може, пшениця. Врожай можна очікувати вище, ніж 3 мільйони тонн. Це достатньо для того, щоб накормити населення нашої області і також дещо і експортувати, чи надати це зерно іншим областям. Практично на фініші посівна кампанія в Магдалинівській громаді. Там залишилось посадити тільки пізні сорти капусти. Території сільськогосподарських угідь – понад 50 000 гектарів. До аграрного фронту долучаються і переселенці. У Магдалинівських краях знайшла прихисток більш ніж 1000 людей. Ситуація у громаді загалом стабільна, розповів голова громади Володимир Дробідько. У крамницях є харчі, в аптеках ліки, існує дефіцит палива, але ситуація змінюється щодня. Також у громаді латають дороги, ремонтують дитячі майданчики та чекають на перемогу України. Ми раніше бажали миру, а зараз бажаємо перемоги, тому що без перемоги не буде миру. Ми віримо в те, що Україна вистоє, ми будемо єдині і, відповідно, віримо в перемогу. І дякуємо Збройним силам України за те, що сьогодні кожному мешканцю громади є можливість працювати на благо свого рідного краю, на благо своєї родини, на благо нашої країни. Усі дороги Дніпропетровщини у проїзному стані. Крім того, дорожники продовжують реконструювати та підтримувати автошляхи в належному стані. Про це у прес-центрі «Відкритого» розповів Олександр, начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Бо з початку війни, кажуть дорожники, трафік збільшився в рази. Магістралі стали в прямому сенсі дорогами життя. Тож, попри зменшене фінансування та військові дії, служба автодоріг області робить ямкові та дрібні поточні ремонти. Зараз ми багато уваги приділяємо саме шляхопроводам, які, на жаль, у нас в цьому році не отримують ремонту, але ж підтримка їх дозволить деякий час використовувати ці дороги з повним навантаженням. Тому весь комплекс робіт, який передбачений експлуатаційним утриманням, ми проводимо в повному обсязі. І природі на користь, і собі на втіху. У Дніпрі на житломасиві Кам'янський провели еко-арт-толоку. Захід організував позашкільний навчальний заклад «Центр художньо-естетичної творчості учнівської молоді». До толоки долучилося з півсотні людей, дніпряни разом з переселенцями. Прибирали галявини, навчалися на майстер-класах та провели велопарад. Після насиченого дня учасники посмакували свіжозвареною кашею. Люди розповідають, екотолока не лише зблизила учасників, а й познайомила переселенців з місцевістю, де вони зараз живуть. Протягом літа ми не зупиняємо організовувати дозвілля дітей. Діти вимушено, і наші діти, і переселенці залишаються в місті. Вони запрошені всі, вони повідомлені про те, що у нас працюють гуртки, майстер-класи. У нас мінімум 2 локації – це Путилівська, 7 і Шолохова, 35. Всі керівники гуртків працюють, тому дозвілля буде дуже цікавим влітку. Мені було б приємно знаходитися в чистому пространстве для того, чтобы просто-напросто и ребенку было приятно, и безопасно, ну и вообще это окружающая среда, это наше мировоззрение, поэтому если я могу сделать чуть-чуть мир краще вокруг себя, почему бы и нет. Легалайз в Україні ще ближчий. Кабмін підтримав законопроєкт про легалізацію медичного канабісу. Уряд вже підготував законодавчу основу для повного циклу виробництва препаратів. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Зазначимо, медичний канабіс використовують для зменшення больових відчуттів, спазмів та судом м'язів, лікування анорексії та тривожних розладів. За словами очільника МОЗ, препарати не є конкурентами наркотичним речовинам, і заходи регулювання їх обігу зовсім різні. Проте Кабмін регулюватиме вирощування, переробку і реалізацію рослин. Цитую. Ми пропонуємо встановити жорсткий контроль над вирощуванням, виробництвом та реалізацією препаратів, розуміючи чутливість цього питання у суспільстві і готові поступово розвивати цю галузь, показуючи результати лікування і допомогу українським пацієнтам. Не імпортувати, а робити наше, українське. Фейк чи ні? У Дніпрі стартувала серія тренінгів з медіаграмотності для студентів університету третього віку. Учасникам розповідають, як розпізнавати інтернет-провокації і не дати себе ошукати та деморалізувати. А ще вчать, як безпечно користуватися соціальними медіа. До першого тренінгу приєдналося 30 студентів. Урок присвятили основам медіа. Зокрема, як створюється та подається інформація і як її правильно використовувати, аби не потрапити на гачок фейків. За словами організаторів, люди елегантного віку найбільш вразливі до інформатак. Тож такі тренінги їм необхідні. Долучитися до уроків з медіаграмотності можна за попереднім записом. Телефонуйте 093 134 46 69, 068 753 71 71. Дуже агресивні інформаційні потоки йдуть від нашого ворога, які направлені з метою дезінформувати наше населення і вибити, так сказати, із колії, заставити їх, психологічно на них тиснути, тому що вони починають дезорієнтуватися, це дестабілізує їх. І як наслідок, якщо вони не можуть правильно аналізувати інформацію, яку сприймають, вони починають погано почуватися. Це дуже спричинює великі потім проблеми, як наслідки великі проблеми з їх здоров'ям. Чисто на інтуїтивному, на підсознательному, може бути, уровні, орієнтуєшся, але так сказати, щоб да, це от іменно точно фейк, це точно правда, ні. Я сподіваюся, що ці лекції допоможуть узнати, як можна, наприклад, диференцирувати правду від неправди, да, вот, допустим, там, де дійсно підставне якесь там відео, якесь непідставне відео, тобто, де на самом деле зйомки дійсні, а де не просто постановочні. Вот, как-то надіюсь, що все-таки как-то в этом вопросе буду более грамотной. Стигла, соковита і вітамінізована. Черешневий сезон стартував в Україні. Попри війну, врожай ягоди щедрий, кажуть продавці. Однак традиційної мелітопольської чи херсонської черешні цьогоріч на ринку не побачити. Продають плоди з місцевих садів. Скільки коштує черешня та який на неї попит, наша Ольга Величко розкаже. Полуниці сезон добігає кінця, естафету перейняла черешня. На дніпровських прилавках за літньою ягодою черги. Цього року прийшла вперше покуштувати черешню. Одні покупці зупиняються, приглядаються, проте не купують. Кажуть, ціна кусається. Хотілося б дешевше. Хтось чекає свого врожаю. Хочу, щоб була моя. Щоб сорвав з дерева, щоб все з'їв. Інші хоч трохи, але поласувати беруть. Така неплоха, крупна і темна. Я думаю, вона буде сладка. Коштує черешня по-різному. Від 40 гривень за кілограм, дрібна та з кислинкою. Ну як, солодка, слабенька. За 100 гривень та дорожче, крупніша та солодка. 120, вкусніша, солодша. Внукам купую. Треба ж вітамінки дітям. 2 дні назад покупала по 100 гривень, кисліше, і внуки не дуже їли. Кажуть, дайте солодше, дайте. Я попробувала, мені дуже сподобалося. Продавці кажуть, торік така коштувала ще по 70. Пояснюють, цінник злетів через дефіцит палива і, звичайно, через війну. Адже з черешневої столиці України, Мелітополя, який тимчасово окупували рашисти, ягоду не везуть. Мелітополь було нове, в цьому році немає. Тому веземо нашу. Сад хороший. ходила хорошо, она слаживает. Сейчас она подешевела, да, по 100 гривен хорошо берет. А так, когда было 150, меньше. У пані Катерини ягода з Нікополя. Оце йде з кислинкою трошки, а це вся солодка. Меду не треба. В цьому році дуже хороший урожай, тому що немає дощу. Вона, а якби був дощ, вона б пропала, згнила. Люди кажуть, місцева черешня не гірша за мелітопольську. Життя продовжується і все буде Україна. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Прожити одне життя, врятувати тисячі. У Дніпрі з'явився мурал героїчного вогнеборця. Відтепер щоранку співробітників ДСНС зустрічає пожежник у бойовому спорядженні серед вогню. Це збірний образ усіх рятувальників, який уособлює найкращі риси представників цієї професії – героїзм, відвагу та сміливість. З кожним днем Дніпро потроху повертається до довоєнного життя. Невеликими кроками відновлює роботу і алея художників. І хоча зараз тут не так людно, як було до війни, дніпряни та гості міста поступово з'являються на Центральному проспекті, де митці виставляють свої поробки. На алеї, як і раніше, можна придбати сакральну для українців булаву, химерні магнітики, а дерев'яні тарілки, ложки, гребінці та футляри прикрашають традиційні петриківські візерунки. Сувеніри купують і для себе, і на подарунок. Дивлюся, на що в мене сьогодні гроші є. Що сьогодні купити, а що потім. Футляри для окулярів, точно собі пару куплю собі. Не на подарунок, а на подарунок дітям булава, жінкам, яйця, дівчатам, шкатулочки. Из Украины хотят передать. Те, которые уже вернулись, они хотят передать за то, что их за хороший прием, передать сувениры, отблагодарить. И так, передают почтой и везут. Многие уже вернулись, я смотрю. Наши отсылают сувениры за границу. Вгадайте, хто тепер ходить у вишиванці. У голівудського актора та екс-губернатора Каліфорнії Арнольда Шварценеггера з'явилась українська гаптована сорочка. Подарунок Арнольду, який підтримує Україну від початку російської агресії, передав уродженець Бучі Владислав Кабанець. Світлиною із зіркою хлопець поділився на своїй сторінці у соцмережі. Вишиванка для Шварценеггера від відомого луцького етнобренду. На цьому в мене все. Україна прекрасна, незламна та мужня. А ще об'єднує навколо себе весь світ. Ми обов'язково вистоїмо та переможемо. Нехай буде мир, сонячно за вікном та в душі. Слава Україні!